Вітаю, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Тема у нас сьогодні цікава, безперечно актуальна. Тектонічний сув вперед. Так експерти вже охрестили нещодавній візит генсека НАТО на Україну, зокрема на Західну Україну. Що насправді означає цей візит? Чи справді слід очікувати, чи справді ми на декілька кроків ближче до умріяного, як ми зараз кажемо, НАТО? Які вже корисності є від співпраці на даному етапі і чого ще чекати далі? Про це ми говоримо у нашій студії. Для цього запросили гостей-експертів. Зокрема, з нами Володимир Скоростецький, який є офіцером Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. А також Юрій Радковець, який є генерал-лейтенантом запасу, кандидат військових наук, віце-президент Незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень Борисфен Інтел. Дякую, що знайшли час навідатись до нас. Отже, перше запитання, чи не надто роздутий інформація про позитив від візиту генсека НАТО на Україну? Пане Юрій. Дякую за надану можливість висказати свою точку зору на вашому телеканалі. Ви знаєте, спроби України активізувати свій рух у напрямку євроатлантичної інтеграції – це вже не перше. І ми з вами являємо свідками чергового кроку, такого з урахуванням візиту генерального секретаря НАТО Столтенберга до України. Тут він позавчора перебував у Львові, вчора у Києві. І ви знаєте, з точки зору наступного кроку, це дуже серйозний крок. І я би сказав, що підтвердженням цьому є створення в Україні, в Києві, повноважного представництва НАТО, що є не тільки в країнах-партнерах, цього ніколи не було, це в країнах-членах НАТО, в Києві, країни-партнери. Тобто лише члени НАТО мають таке представництво, як зараз маємо ми, так? А фактично це можна вважати посольством НАТО в Україні. Хоча до цього часу, ви знаєте, представник України при НАТО був і по лінії дипломатичній, і по лінії військовій. Що стосується результатів, підсумків, здобутків по результатам цього візиту, то можна говорити відверто, що, по-моєму, на мою думку, ми від слів переходимо поступово до діла. Чесно кажучи, на сьогодні єдиним гарантованим способом захисту національної і воєнної, значить, як складової безпеки України, це є участь у коаліційній організації, у коаліційній безпеці. Бо, безумовно, саме ми, як Україна, як держава, виграти війну, скажімо так, у Росії нам буде дуже і дуже важко. Тому шлях до НАТО, як вважають експерти, я це підтримую, як вважають наші державники, це достатньо такий сильний крок у напрямку здобуття. Це дипломатичний крок, так? Це дипломатичний крок, але він за цим потягне свої практичні заходи. Ми з вами є свідками 5 трастів, які НАТО розгортає і вже впроваджує в постійну діяльність в Україні. Вчора було заявлено ще про 2 фонди і трасти. Це у зоні стратегічних комунікацій. Ви знаєте, що Україна володіє величезним потенціалом і ресурсом військово-транспортної авіації. В питаннях безпеки я вважаю, що, ну, по-перше, це правильний крок. Чи не лише це залишиться наразі на словах, чи ми вже бачимо, так, чи не лише декларація, чи ми вже бачимо певні технічні спроби втілити ось ці всі домовленості? Ну, по-перше, ряд стандартів НАТО
я буду говорити про військову складову, вони вже знаходять своє відображення. Це і в галузі засобів і систем зв'язку, це і в галузі палива для транспортних засобів, це в галузі кібернетичної безпеки. Тобто є практичні спільні проекти, в яких Україна практично вносить свій внесок. А ще треба не забувати ніколи того, що Україна – це єдина країна-партнер НАТО, яка приймала, приймає і, сподіваюся, надалі буде приймати участь у всіх операціях, які проводяться під егідою НАТО. Такого не кожна країна-член НАТО може, так сказати, продемонструвати. Пане Володимире, що кажуть військові? Наскільки для них цей візит став знаковим? Наскільки десь вони бачать, ви, зокрема, поступки вперед, що вони будуть дієвими? Що це не лише декларативні речі? Принаймні, якщо говорити про військовий компонент, про Збройні Сили України, про інші військові формування, можна з впевненістю сказати, що це ще одна подвижка до того, до нашого входу до системи європейської колективної безпеки. Подивіться самі, за цей рік, в який ми перебуваємо, ну, будемо відверто казати, в стані активних бойових дій, які точаться у нас на сході України, Збройні Сили змогли взяти участь і організувати на території України декілька потужних військових навчань, в які були запрошені представники армії провідних країн світу, Збройних сил США, Канади, Англії, Нової Зеландії та інших. Понад 30 учасників вони брали участь. Нещодавно закінчились на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині Rapid Trident 2015. На Одещині і Миколаївщині відбувся Сібріз за участю української військово-морської компоненти. Відпрацьовували з десантування з моря, брали участь військові літаки, броньована техніка. І більше того, ми навіть від цих учасників чуємо, що не лише ми від них отримуємо, Україна, певний досвід, а й вони саме від так. нас. Вони самі це говорять, це не наші вихвалянь. Перші такі дуже чіткі сигнали про те, що у нас є конструктивний діалог в плані співпраці. Тобто я особисто свідок, коли не лише іноземні інструктори організовують заняття з нашими військовослужбовцями, але вони активно спілкуються з нашими солдатами, з нашими офіцерами, які брали участь у проведенні антитерористичної операції в Донецькій і Луганській областях. І буквально всі аспекти ведення бойових дій – це командна складова, логістична складова, озброєння, техніка, зв'язок – все їх цікавить. Як ми змогли налагодити процес, і фактично ви самі бачите, що за рік часу українська армія, вона вийшла на рівень, коли вона змогла стати серйозною силою, протиставити свої дії одній з найпотужніших армій світу. Бо ми не говоримо про армії ЛНР, ДНР, це фейкові республіки. Ми говоримо про те, що фактично ми протистоїмо армії країни-агресора. Так, і ведення цієї гібридної війни – це щось нове в світі, і ми можемо показати приклад. Ми провідники цього досвіду. Прохідці. Давайте ми повернемось до візиту генсека НАТО в Україну, зокрема на Львівщину, покажемо глядачам цей візит, і як відбувалися тренування надзвичайників на полігоні, і повернемось про досвід, який наша Україна може передати туди, поговоримо, повернемось до розмови. Сюжет. Міжнародні навчання розпочали із виступів президента Петра Порошенка та генерального секретаря НАТО. А вже самі навчання розпочнуться одразу на наступний день. Рятувальники понад 30 країн світу обмінюватимуться досвідом на Львівщині. Президент у своїх промовах наголосив, що ці міжнародні навчання є реальною можливістю разом запобігати катастрофам. І участь в цих навчаннях представників 34 країн Європи, Америки, Азії – це справжній прояв солідарності з українським народом в один із найскладніших періодів його новітньої історії. Генсек НАТО прибув до України вперше і сподівається, що ці навчання будуть корисні як для України, так і для інших країн світу.
Я хотів би подякувати Державній службі з надзвичайних ситуацій України і Євроатлантичному центру НАТО з реагування на катастрофи і координації за сприяння проведення цих спільних навчань. Кожного року представники країн Альянсу і усього світу збираються разом не навчитися воювати, а навчитися працювати разом перед лицем катастрофи, застосовувати на практиці, рятувати людське життя. Надзвичайник із Києва Юлія Демченко розповідає, що на схожих навчаннях вже була у Грузії. Тому переконана, знання, які отримують її колеги на цих міжнародних навчаннях, стане їм у нагоді. Однозначно, надзвичайну важливість має даний захід, так як тут залучається велика кількість представників із різних країн, із, в тому числі із пошуково-рятувальних команд, із команд, які представляють різну специфікацію, спеціалізацію, і також з міжнародних організацій. Окрім того, підвищення своєї кваліфікації дає реальну можливість працювати ще швидше і ефективніше. Під час візиту президента та генсека на полігоні надзвичайники представили рятувальні автомобілі чотирьох зразків. Всі вони українські. Окрім цього, після офіційної зустрічі з журналістами президент та генеральний секретар вели переговори за зачиненими дверима. Там і підписали документ про створення представництва НАТО в Україні. Однак вступити до Альянсу Україна ще не може. Для початку їй необхідно провести реформи. Так вважає президент. Представники країн НАТО впродовж останнього року є нашими партнерами не лише по навчанню надзвичайників, а й медиків, нацгвардійців та військових, що демонструє підтримку України і готовність допомагати у боротьбі з агресором. Слід зазначити, що це перший візит власне Єнса Столтенберга в Україну, і який вже символізує, власне кажучи, високий рівень співробітництва. На сьогодні НАТО, а скоріше країни-учасниці НАТО не можуть виділити летальну зброю для України, але вони надають іншу підтримку. Як знаємо, в вересні минулого року на саміті НАТО в Уельсі було прийнято рішення про відкриття 5 трастових фондів для допомоги Україні. Окрім візиту до Центру миротворчості, генсек НАТО Єнс Столтенберг візьме участь у засіданні Ради РНБО. На таких засіданнях обговорюють стратегічно важливі проблеми. Участь генсека у Раді РНБО говорить про те, що країни НАТО та Україна довіряють один одному. Пане Юрію, отже, ваші прогнози, коли ми зможемо, мова йде про скільки років, все-таки наблизитись до НАТО і стати членом НАТО, говорити не про далеку перспективу членства НАТО, а вже найближчу? Я зрозумів. Зараз багато експертів, політиків, депутатів говорять про те, що орієнтовні терміни – це 2020 рік, коли Україна вступить до НАТО. Але це заяви, вони такі, знаєте, вони фактично не обґрунтовані. Чому? Тому що процес вступу до НАТО – це вивірений шлях, це дорожня карта, яку країна повинна пройти. Люба країна повинна пройти і виконати відповідні вимоги, стандарти, щоб відповідати до вступу до НАТО. Ну, таким одним із підходів це є отримання запрошення до плану дій щодо членства в НАТО. І ви пам'ятаєте, в 2008 році в квітні в Будапешті, це в Угорщині, був саміт НАТО, де Україна і Грузія мали отримати запрошення до плану дій щодо членства в НАТО, якраз в рамках якого і виконувались там підходи, щоб відповідати стандартам НАТО. Але тоді Європа, ну, як сказати, як завжди занепокоєна безпекою в Європі, вона відмовила Україні і Грузії. Європа відчувала, що може бути приблизно така ситуація, як зараз? Ні. Європа просто йшла, мені здається, вона йшла на поводу у Росії. Бо Путіну прийшлось декілька годин кружляти над Будапештом, щоб на борт його літака передали текст заключеного засідання саміту, де не буде говоритися, що Україна і Грузія отримують запрошення до плану дій щодо членства. А що для них відкриті будуть двері.
вступити до НАТО завжди, коли вони будуть цього хотіти і коли вони будуть відповідати нормам. А що ми після цього побачили? В серпні 2008 року агресія Грузії проти Росії, щоб неповадно було. Зимою 2008 на 2009 рік газова війна на Україні, коли перекрили всі ці газові крани і Європа там бідно стала майже на коліна. Таким чином нам зразу хотіли показати, ні-ні, не думайте насчет НАТО. Я не виключаю, що і в цих умовах, а в цих умовах Росія відверто заявила, в тому числі в перших обличчях, то що Україна, для того, щоб припинились оці військові дії на сході України, вона перш за все повинна заявити про, гарантовано заявити, що вона ніколи не буде вступати до НАТО. Ну, ви знаєте, це цинічна така провокаційна, з елементами шантажу. Тоді активно провадилась навіть робота з суспільством. НАТО таку страшилку створювали, такий ефект страшилки, що НАТО... Ви знаєте, в цей час мені довелось бути, це з 2004 по 2008 рік мені довелось бути аташе з питання оборони в Словацькій Республіці, а з червня місяця. А Словацька Республіка у березні, 1 березня 2004 року вступила в НАТО, а 1 травня 2004 року, через два місяці, вступила в Європейський Союз. І я являвся свідком, як оці заходи втілювалися в життя і в безпековій сфері, і в політичній, і в економічній, особливо, безумовно, безпековій. А коли от Україна заявила про те, що також хотілося б приєднатися до НАТО. Ви знаєте, з України активна робота повелась. До Словаччини, я думаю, і до інших країн також приїздили всі, перш за все, представники засобів масової інформації. І не тільки з Києва, приїздили з регіональних засобів масової інформації. Мені доводилось, вони були в Генштабі Словацької Республіки, Збройних сил, в Міністерстві оборони. Мені довелося їх вести на полігони, на аеродроми. Я показував їм ці автобани, які побудовані були за натовські гроші. Я показував їм цю страшилку авіабазу «Сляч» військовою, а рядом стояв міжнародний аеропорт, який за натовські гроші побудований був. Я показував їм оці технопарки. А це все за натовські, не за Європейського Союзу навіть. Європейський Союз мав свої проєкти в економічні. Якщо порівняти, як було тоді і як зараз в нас в цьому напрямку рухається, які відмінності? Ну, ви знаєте, я на сьогодні не відчуваю такого, окрім заяв, не відчуваю такого, скажімо, спланованого, скоординованого, цілеспрямованого походу по роз'ясненню населенню, хоча у нас 64% заявляють засоби масової інформації, підтримують ідею вступу до НАТО. Я думаю, так воно і є, якщо не більше. Ну, повинні ці проєкти активніше, так, активніше в засобах масової інформації, в дискусіях організовувати. І саме головне, не тільки декларувати, що ми хочемо в НАТО, все-таки робити крок. Практичний крок. Я розумію. Пане Володимире, що зупиняє, ось, зокрема, якщо взяти Збройні Сили, що зупиняє робити практичні кроки? Нестача грошей, нестача досвіду? Чи, ну, я розумію, що вони робляться, ми не можемо сказати, що стоїмо на місці. Але якісніше, кардинальніше робити зміни? Дякую за питання. Ну, один з європейських політиків минулих років сказав, що мені треба для влаштування армії – це гроші, гроші і ще раз гроші. Він говорив про війну, ми говоримо про воєнне будівництво. Для того, щоб відповідати певним стандартам, звичайно, що перше, ми повинні мати добрий відсоток ВВП, які йдуть на армію, не менше 5%. Тобто наступного року ми, якщо відповідно до заяв нашого вищого керівництва держави, будемо мати рекордний військовий бюджет, але його потрібно планувати так, щоб знову не було ефекту проїдання цих грошей. І контролювати. Звичайно. Ну, для того, щоб сказати на користь того, що ми робимо для вступлення в НАТО, перше, зараз йдуть рекордними темпами, я вважаю, що іде переоснащення Збройних сил України. Рахуйте, за останні півтора року ми порадували
і Збройні сили, інші військові формування, прикордонників, Національну гвардію, новими зразками зброї. Маємо свою автомобільну техніку, маємо броньовики. Зокрема, нещодавно на Львівському бронетанковому заводі стартувало вже серійне виробництво бронеавтомобілей «Дозор-Б». Вони не такі дорогі, як наші ж вітчизняні «Спартани». От, мають непогані складові, в принципі, в тому вигляді, в якому зараз є, з певними допрацюваннями, після того, як закінчиться державні випробування, їх уже можна буде побачити в військах. Принаймні, під час візиту міністра оборони України на бронетанковий завод, він переконався в тому, що виробничий цикл стартував, і задекларував, що 10 машин до кінця 2015 року поступить у війська. Керівництво заводу стверджує, що коли повністю технічний парк буде оснащено в цьому цеху, вони видуть на виробничі потужності у 50 машин на місяць. Погодьтесь, за рік один лише такий цех може повністю оснастити потреби в броньованих автомобілях механізованої бригади. Зважаючи на те, що у нас зараз Збройні сили збільшуються, кількість особового складу збільшується, і ми мусимо також в технічному компоненті, це один з пріоритетних компонентів, відповідати стандартам НАТО. І це вже дасть можливість справді відповідати тим стандартам? Тобто ми зможемо поставити одну з галочок, що дійсно по технічним можливостям ми можемо співпрацювати. По-друге, хотів би відзначити такий елемент, як в Україні знову розпочато процес спільної оцінки сил і можливостей. В 2008 році вони були завершені, на жаль. Так, в сфері оборонного планування. Я розкажу, що це таке. Ми розкажемо, що це таке після невеличкої перерви, буквально 2 хвилини, і повертаємось до нашої студії.